На годиннику 13:30 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Нацкорпус Хмельниччини поки не планує акцію протесту ні капітуляції в обласному центрі. Про це повідомив представник Нацкорпусу Денис Баран. Представниця Української добровольчої армії Валентина Базилюк каже, вирішують питання про мітинг на Майдані сьогодні у другій половині дня. Нагадаю, у Києві вчора під Офісом президента зібралися представники Національного корпусу та Всеукраїнського об'єднання «Свободи» на акцію протесту ні капітуляції проти погодження України на формулу Штайнмайєра. Вона передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам ОРДЛО на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмайєра щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив учора на терміновому брифінгу президент Володимир Зеленський. Нову тисячну купюру показали в банкнотно-монетному дворі Національного банку. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже Влада Порізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, то вона передає сітки фарби на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак. Проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – 1000, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал 1000. Закисні стрічки, введена в товщу паперу, вікон, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – 1 000 000 гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг 1000 гривень ведуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Обласні змагання з фігурного водіння розпочались у Ярмолинецькій автошколі, що на Хмельниччині. Всього у змаганнях бере участь 18 учасників з області. Про це повідомив директор Ярмолинецького районного професійно-технічного навчального закладу спортивного клубу «Товариств сприяння обороні» Микола Трембач. За його словами, це відбір на чемпіонат України, який відбудеться 26 та 27 жовтня у Києві. Наша знімальна група працює на цьому заході, тож хто з інструкторів водіння переможе, дивіться у наступних інформаційних випусках новин. Створити музей-магазин Різдва та Нового року планує краєзнавець Ігор Байдак. Про це він розповів журналістам Суспільного під час відкриття музею-кав'ярні з колекцією статуеток-слоників. Каже, давно колекціонує новорічні ретро-іграшки. Ідею музею Різдва запозичив в Угорщині. Ви заходите, там цілий рік Різдво, Новий рік, дивовижна виставка, музей, а також можна придбати щось на пам'ять, бо ж не всім виходить на Новий рік. І ти навіть літом відчуваєш себе вже ту атмосферу, щось купуєш, привозиш і на Новий рік згадуєш, де ти був. Отакий наступний проект би хотілося реалізувати. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.